Можна на випускний, на весілля. Однокласники більшість у мене грають на телефонах. Більшість на телефонах? Я не знаю, як кликати страуса, правильно, мабуть так. Я роблю це, не пам'ятаю, здається, якось робив, але точно не пам'ятаю. Так. Сьогодні ми в селі Зірне Березнівського району Рівненської області і будемо знайомитися з життям мешканців. Рівненська область, Березнівський район, Зірне. Розташоване на південний захід від Березнева. Засноване наприкінці 19 століття паном Малинським на честь загиблого сина Зурна. З архітектурних пам'яток в селі збереглося декілька будинків садибного типу з колишнього маєтку пана. Щойно ми приїхали в село Зірне, до нас одразу підійшов сільський голова пан Віталій і почав нам все розказувати, почав давати нам всю інформацію, відповідати на всі запитання. Саме це парк, оце, що ви бачите перед собою, це водонапірну вежу, це парк і ще все, воно зароджувалося при пану Малинському. На сьогоднішній день там знаходиться, раніше була тублікарня, зараз там хоспіс створили для цих людей, які там є. От, і фактично в тих приміщеннях, всі, які там є на сьогоднішній день, там тільки, мабуть, поліклініка добудована, а то все було маєток пана Малинського. Водонапірна вежа, вона функціонує, в принципі, на сьогоднішній день. Ще там насос стоїть, який качає воду, і бачок цей зверху, він же перероблений, цей бачок. А що ще планується в вашому селі, можливо, зараз, чи, можливо, в майбутньому щось побудувати, нове, можливо, ще якийсь завод? Фактично у нас підприємництво, малий і середній бізнес, у нас дуже-дуже розвинено. У нас дуже підприємливі люди. У свій час, якщо взяти от колишнє КСП, яке розвалилося, на базі того КСП наші хлопці це все зберегли і на сьогоднішній день займаються підприємницькою діяльністю, наповнюють бюджет, за рахунок чого живе це саме село. Угу. Ви відслідковували, там, з кожним роком у вас збільшується кількість місцевих чи навпаки зменшується? Тобто, можливо, хтось виїжджає? На сьогоднішній день, у нас, в принципі, у нас стабільно. За 9 років, скільки я тут є голова, у нас стабільно. У нас приріст, можна сказати, невеликий, це десь 3-4, може 5. У нас 10-й рік, наприклад, в селі було народжено 85, а смертність 40. На сьогоднішній день у нас народжуваність 50 в межах, смертність та сама, так само 45-40, нема такого, що там більше було, менше. Зараз стабільно, так воно у нас. А молодь працює на існуючих підприємствах? Молодь, чи, можливо, там створюють щось самі молодь своє? Молодь на сьогоднішній день і на існуючих. Основна маса на заробітки. Мусять молоді сім'ї виїжджати, заробляти копійчину, щоб будувати свої будинки. Чим вам подобається село? От саме, можливо, якісь у вас є улюблені місця в селі? Знаєте, та мені такі? Все тут подобається. Все. Це моє рідне село, я тут народився, я тут живу. Друзі, хто вперше дивиться проект «Населена земля», мабуть, задається собі питанням, що це і чого це, і чого я тут. Так? В мене є певне завдання, про яке вам зараз розкажу. Рівненщина яскрава та неповторна. Ведучий проекту «Населена земля» відвідає села, у яких люди змушені пристосовуватись до географічних особливостей. Є носіями культури, яка втрачається. Поставлені в складні умови, але не залишають домівку. Кожен глядач через вчинки і дії ведучого може поринути у пригоду і переконатися, що населена земля чудовими людьми. Що ж, а зараз йдемо і дізнаємося більше про життя мешканців і про їхні історії. Добрий день. Добрий. Добрий. Може, хочете фотозйомки йдуть? Хочете з нами сфотографуватися? Не треба, я вже стара баба. А як вас звати? Та не треба. Так, мене звати Іван. Ти що ти, Іван, робиш? Приїхав до вас в гості. Приїжджай, ходи, фотограф. А чим займаєтеся? Я вже на пенсії. В основному займаюся виборами. Як вибори, то не треба мене. Та ми ж про вибори не говоримо. Я вас хотів запитати, а ви тут народилися і тут жили? Ні, я з Харкова. З Харкова? Так. З Харкова приїхали? Східна, вже 40 років. Крові там Зінаїда, на 5 зуб, на пленку мене знімають. Так. Я вже 45. 45 років? А приїхала юна дівчина. Що найбільше вам подобається в селі Зірне? Взагалі. Село мені подобається взагалі. Так. Люди приємні. Керівництво добре, магазини обслужуються добре. Це знімають бабу стару, нафіга ж мене знімають. Та це ж не вас знімають, мене знімають, ми ж з вами спілкуємося. Давай, все. Селово. Слухайте, в мене є... Голова в нас во. Де можна... Дивіться, в мене є певна задача, так? Ми приїхали розказати про життя мешканців і про саме село Зірне Рівненської області. Добрий день.
І в мене є певне завдання. Мені треба заробити на квиток додому, до Рівного. Що я можу зробити для села корисне для людей, щоб заробити на квиток назад? Тоді до голови сільської ради. До пана Віталія? Так. То тільки що підходила, він каже, то підійдіть до людей, запитайте, може якась допомога треба. Якісь дрова порубати, корову подоїти. Ні, в мене немає що допомагати. Ну що, мальчики, вам допомога не потрібна? Ні. Добренько, дякуємо. Ви з Зірного? Так. Народилися тут? Так. Скільки вже років? Ви з сім'єю тут живете? Ні, я живу в Березному. Ага, живете в Березному. І тут працюєте? Так. Чи в Березному працюєте? Ні. А ким працюєте? Перукарем. Перукарем? Слухайте, то у вас тут можна і постригтися? Можна, там платить ще. А можливо, ви ще можете навчити постригтися? А скажіть, а перукарня десь тут неподалік? Ось одна перукарня дівчатки працюють, а я працюю за клубом. Ага, за клубом, так? Так. Як вас звати? Валя. Валя, мене Іван, дуже приємно. Валя, то можливо ми до вас зайдемо? Ви десь зараз йдете по справам, так? Так, я зараз там вискочила, коли на 10 минут. Дуже вам дякуємо. Щойно познайомився з пані Валентиною. Може, я навчуся хоч трішечки когось постригти. Тому спробуємо, можливо, хтось погодиться зробити хорошу зачіску моїми ручками. Йдемо в перукарню до пані Валентини. Ой, якось тут прохолодно і добре. А так чоловічу стрижку, щоб швиденько постригти, скільки коштує? 50 гривень зароблю, якщо в когось пострижу. 50 гривень, якщо так, нормально, то так зароблю. Якщо нормально постригти. Що для мене, як для людини, яка ніколи в своєму житті не стригла, крім своєї бороди, людей треба, потрібно? Саме основне, це правильно тримати ножниці. Давайте спробуємо потримати ножниці. Прошу. Так, а ножниця, а машинкою. Я давайте лише машинкою. Так. Давайте спробуємо. Як? На безіменний і на безіменний і на вказівний. Так. Ось так. Правилучка, якщо ви правша, якщо ліпша. Так, так. Ось так. Чи я покизю? Ось так. Ось так і так і стригти. Ага, ось так. Да. Ось так. Ось так ми будемо стригти. Що ж, будемо пробувати, але поки що немає кого стригти. Проте ми зараз пострижемо, думаю, нашого режисера Тімура. Тімур, ти готовий постригтися? Так, що далі ми робимо? Ну, далі давайте я підправлю. Далі ви підправите, а я вас запитаю. Да. А чоловік чим займається? Чоловік? Може, коли на роботу їздить. Mm. Щоб іменно тут, а то постійного місця роботи, в принципі, немає. На 4 тисячі гривень люди отримують. Це так? Саме така, що переважна. А там вже, звісно, якщо краща робота, то вища зарплата. Mm-hmm. Ну, переважно, то 4 тисячі. Якщо на повну ставку, бо є, що не на повну ставку, то й того немає. Лисунок не зробили, нам клієнту не довелося стригти на лисити буду насадочку, так що, в принципі, з роботою справилися, я так рахую. Пані Валентино, наскільки оціните таку зачіску, яку сьогодні зробив для Тімура? Ви оціните мене? Так, я люблю. Друзі, ці гроші сьогодні зароблені на квиток назад. Тому, можна сказати, челендж ми виконали завдяки пані Валентині. Без неї би цього б не було і, можливо, би їй додому не попав би. Що ж, орієнтувався на найвищу точку села Зірне – це водонапірна вежа. Друзі, я знаходжуся на найвищій точці села Зірне. Це водонапірна вежа пана Малинського. Чи правильно Малиновського, зараз ми дізнаємося в одного з жителів, Вані. Ваня, привіт! Чим займаєшся в Зірному? Ну, є тут футбол пограти з друзями. Велика школа. Деколи з пацанами лазимо ось на ту розвалину. Навіть на ту розвалину, так? Навчаєшся в Зірному чи десь поблизу? В Зірному, так? Як відпочиваєш? Вільний час? Вільний час на ставок є. Ставок, так? Але не зараз. Не зараз. А взимку? Взимку. В хокей граєте? Ну, бачите, навіть в хокей можна пограти, навіть там, так?
Слухай, тут настільки прекрасно, коли піднімаєшся, справді бачиш майже все село, так? Тут у вас прекрасний парк такий, різні красиві дерева. Так, це Волинський звозив з усієї Європи. З усієї Європи дерева, і тут різні по своєму типу, так? Зараз так їх не крепко багато, бо тому що в 2016-му був ураган і всі дерева позносили в кущі. Ще 3 роки тому, так? Ого! Розкажи, ти живеш тут не сам, з батьками, сестри, брати? Дві сестри. Так? Скоро братик буде? О, можемо скоро привітати. Розкажи, що плануєш в майбутньому? Залишатися в Зірному чи, можливо, десь інше поїхати? Буде видно. Ще поки не знаєш? Поки що? Так, поки що тут я буду з батьками мати хату десь. Зрозумів. А батьки чим займаються? Батьки? Ну, батько на заробітках, а мама в декреті. Однокласники більшість у мене грають на телефонах. Більшість на телефонах? А ти любиш футбол? І футбол, і волейбол, і хокей, і ще що ми граємо. Ми граємо всякі доганялки туди і тепер. Прям хочеться стояти, насолоджуватися. Тут було б, знаєте, можливо, в добре якусь кав'ярню сидіти і милуватися краєвидом. Бував у Львові? Ні. Ні, не бував. Дуже-дуже схоже, можливо, як в певній мірі на ратушу, коли піднімаєшся. Там така є теж одна з найвищих точок Львівщини. Угу. Я скоро туди буду їхати. Порадь, будь ласка, куди можна нам би ще сходити? Так, подивитися можна. І, я не знаю, до школи. До школи піти, так? І там ще є диспансер. Ага. А це що? Це вже розвалено. Це вже розвалено, а ось там? Ось там він цілий і половина розвалена. Ого, буде цікаво туди піти і подивитися. Там пана Малинського була конюшня. Ага, тобто з конюшні зробили. Ми побували на найвищій точці села Зірне, водонапірні вежі, а зараз йдемо дивитися садибу пана Малинського. І знаєте, таке відчуття, що тут зібралося вже майже все село. І одна красива дівчина, з якою ми зараз познайомимося. Привіт, як вас звати? Маша. Маша, Марія, так? Марія, народилися в Зірному? Так. Живете в Зірному? І навчалися в Зірному? Не зовсім. Не зовсім, а де навчалися? В Березному. Можна на ти? В Березному навчалися, так? А чим займаєшся? Працюю вихователем садочку нашому місцевому. В місцевому садочку вихователем. Боже, як прекрасно. Які є ще цікаві місця в Зірному, що можна подивитися? Ну, ця вежа, вона одна із будівель маєтку пана Малинського, і ще в парку теж збереглися з тих часів деякі будівлі. Вони зараз віддані під тубиспансер, у нас тут працює, і вони функціонують досі. Можливо, підемо подивимося? Можна. Ходімо, подивимося, що ж то за маєток. Так, Марія, розкажи, будь ласка, про цю таку славнозвісну садибу пана Малинського. Чи Малинського, як правильно? Не знаю, нас говорить Малинський, може хтось говорить Малинський. Малинський, так. Нас прийнято Малинський говорить. Так. Це будівля, коли вона була побудована і взагалі з якою ціллю? Ці землі перейшли в спадок Малинському десь у середині 19 століття, вже звідтоді почали закладати парк, тут взагалі була дуже болотиста місцевість, то тут були, бо там ми проходили, там був осушувальний канал, були багато виритих осушувальних каналів, і був закладений парк, так само тут було 3 озерця, щоб якось трохи урівноважити це все, і був побудований цей маєток. Як взагалі пішла назва самого селища? Ну, є така історія, що сама назва пішла від це ім'я молодшого сина пана Малинського, який трагічно загинув. Здається, він катався на конях і так якось чи щось кінь злякався і якось його скинув, і так він загинув. Ну, є різні варіації цього імені. Говорять, що був і Зурн, Зурен, і село до певних часів називалося Зурне, але вже потім його перейменували у Зірне. А звідки ти так добре знаєш саму історію про це? Тут згодилася історія України на 2-му курсі університету, коли нам задали писати наукову працю про історію походження назви села, про якісь цікаві події і так і далі. Що, крім історичної спадщини, у вас в селі ще є цікавого? Ну, у нас багато цікаво, у нас цікаві люди, які мають багато захоплень. В мене є знайомі, які тримають страуса. Ще раз, страуса? Страуса. Їх було 2, але, на жаль, вже залишився 1. Цікаво би побачити цього страуса, де він? Можемо подивитися. Можемо подивитися. Так. Ідемо, подивимося, де ж той страус в Зірному.
Привіт, а як страуса звати? Теж запитаємо. Теж запитаємо? Куди нам заходити? Напевно, в двір. А якщо ми його покличемо? Я не знаю, як кликати страуса, правильно, мабуть так. Це так серце б'ється? Добрий день! Добрий день! Ми тут вже знайомимося? А це в нього так стукає? А що це так стукає? Добрий день, як вас звати? Петро, зять. Петро, дуже приємно, мене звати Іван. А як вашу доню звати? Злата. Злата, боже, яке красиве ім'я. А як страуса звати? Як звати страуса? Бібо. Бібо? Скажіть, будь ласка, як з'явився у вас страус? Десь купив, захотів собі. Захотів? Екзотику. Екзотику захотів, так? Як, і скільки років? Я до 6. 6 років такому, так? А його купляли маленьким? Так. Да. Ага. Просто захотілося, так? Чи з якоюсь певною ціллю, можливо, створити ферму? Ні, яку ферму, щоб ходило садку. Яблука їло і листя скубало. А звідки привезли? З Одеси. З Одеси, так, з України. Слухайте, і як це? Як домашня тваринка? Так. Да. Розкажіть, будь ласка, а чим ви займаєтеся в Зірному? Я тільки приїжджаю тут, в Зятях. А, в Зятях сюди, так? Тут дружина звідси? Так. Зустріла. Як зустрілися з дружиною? Довга історія. Після... А, зрозумів. Угу. Тобто тут святкували... Тут так в гості приїхав. До другого гості приїхав, сподобалося. Його кума, та й все. Та й все, та й вирішив ось так. А до нього можна підійти? Та чого ж не? Підійти. А я по-іншому кликав. Привіт, Віба. Я теж нервничаю. У мене так само зв'язки пригають. Я бджолами займаюся, мені страуса не треба. Бджолами займаєтеся? О, я цікаво. Розворити бджіл? Пасівництво, пасічник. Все роблю, вулики, лежанки. І ще тримаю бджоли, я раді задоволення. Зараз задоволення. Слухайте, класно. У вас таке, я бачу, родинне хобі. Не родинне, але мені цікаво. Цікаво? А що саме от подобається в так бути пасічником? Догляд за бджолами, не в меді діло. Ага, не в меді, а саме догляд за бджолами. Да, цікаво, як вони працюють. І як вони працюють? Ну, якщо взяток є, то й мед носять, якщо взятку нема, то й меду нема. Слухайте, то майже як житті, як живуть люди? Ну, тільки бджола дуже мало живе. А скільки бджола живе? 40 днів. 40 днів тільки? Все. Ого! А скільки маєте пасіки? Зараз 13 вуликів. Було тут багато, я продав. 13 вуликів. Тут було 24, то я продав. 24 вуликів. Ого! Ну цікаво. А крім, можливо, ще якісь є хобі, крім? Охота, рибалка і бджоли. Дуже дякую за таке знайомство і цікаву інформацію. Будемо йти далі знайомитися з іншими мешканцями. Будь ласка. Все, всього найкращого, Златочка, па-па! Як кажуть, сонце сідає. Ми вже прогулялися по селі Зірно, побачили багато всього цікавого. Але є такий момент, треба ж якось додому їхати, але перед тим, як їхати, треба було б десь переночувати. От хотілося б... Є у вас тут готелі? Немає. Готелів немає. А де б можна було переночувати? Чи можна... Перед тим, як переночувати, я б хотів якось бути корисним. Можливо, щось потрібно допомогти по господарству. Нам? Так. Що потрібно? Лампочку закрутити, прибрати, щось викопати, щось посипати. Добрий день! Добрий день! Чи вже добрий вечір? Як правильніше? Аби добре. Аби добре? Як вас звати? Людмила. Людмила, мене звати Іван. Я ведучий. Дуже приємно. Дуже приємно навзаєм. Працюєте? Так. Може вам допомогти? Ну, заходьте в хату, будете допомагати. Ні, то в хату. Так, давайте я вам тут допоможу. Трошки стан. А, ви подивилися, хлопця білі носки, то що він тут може допомогти, крім того, що постоять поговорити, правда? Ні, ну я вірю вам, що ви можете все. Що вам потрібно по господарству допомогти? Кажіть. Заходьте, дрова нам порубаєте. Ну що ж, йдемо рубати дрова. Зараз ми будемо цією надзвичайно гострою сокирою рубати дрова. Правильно, так треба починати.
Да, краще відходити максимально далеко. Я роблю це, не пам'ятаю, здається, якось робив, але точно не пам'ятаю. Так. Порубали ми дрова, ось стільки вийшло в мене нарубати, так, не часто це роблю. Проте, Марі, як ти оціниш мою роботу? Ну, я кажу чесно, маловато, але думаю, на чай вистачить. Ура! Принаймні, чай – це є теж одним компонентом для вечері. Що ж, ідемо вечеряти. Скажіть, будь ласка, от ваш ранок, він починається, як взагалі він починається? Це кожного ранку ви так от накриваєте стіл, збираєтеся, чи у вас якось по-іншому? Як починається ваш ранок? Коли всі вдома, то так, а коли я на роботу рано йду, а вони ще сплять. Ага. Ви збираєтеся, я так розумію, а... Я вихідні думав, дні хіба. Вихідні дні, так? Збираєтеся так, на такий спільний сніданок чи спільну вечерю? Угу. Вечеря, як коли молодь порозбігається, що може... Вечеряють окремо. На вашому досвіді ви вже тут немало років, так, якби. І більше виїжджають чи більше залишаються? Мені кажеться, що більше заїжджають, хіба як молодь вже повиходить заміж, може десь поїдуть. Угу. А так в основному село велике. Угу. Ну не таке вже перспективне, як було. А раніше було більш перспективно? Так, да, бо раніше тут були і заводи, і ну, були і фарбові, і швейна була у нас, і ковбасний цех, і що тут ще в нас було? Фабрикетний. Ну, ага. Фабрикетний. Ну, а зараз якось все позакривали, Угу. І все. Бачите? Та й молодь шукає собі роботу, їде. Їде десь, так? Да. Ну, але тут, от, наприклад, Марія тут працює, так? Так. Ось, яку перспективу бачиш тут? Чи взагалі які в тебе плани на майбутнє? Цікаво. Ні, ну взагалі я зараз вивчаю німецьку мову, я планую в найближчому майбутньому спробувати там себе. Ага, тобто поїхати туди працювати, так? Планую спробувати себе там як вхователя, далі буде видно. Ну там зовсім друга система, не така як у нас, там за кожне, мабуть, годину вхователя, мабуть, на троє дітей. Або взагалі індивідуально. А тут? Ну, у мене в групі 29 діток, і це мало. Троє 29 – це мало. Ну, бо я цього року, ну, минулого року випустила в школу діток, там було 37 дітей в одній групі. Тобто ти одна, 37 дітей. Я і мій помічник. Для батьків, звичайно, завжди приємно, коли діти поряд. Тим паче, ось така ситуація, коли вам доні допомагають. Чи підтримуєте в тому, от в бажанні Аню, ви, можна сказати, відпустили в доросле життя в Німеччину окремо жити, ну, самі жити, так? От планує Марія теж. Чи ви підтримуєте їх в цьому, чи як взагалі, як ви на це дивитеся, на таку ситуацію? Як їм добре, то нам зараз. Ага. Так. Але як температура, Аня дзвонить, що температура 38,5, то в мене 42. Тобто так відчувається? Так. І я думаю, що вона теж сумує додому, але через те, що вона хоче там отримати освіту нормально, все, і вона так настроїлася, і вже вперед. То ви її підтримуєте? Підтримую, бо їм було добре. Або були здорові дуже для батьків, якщо діти щасливі і їм добре, то це саме най. А якщо вони вам запропонують переїхати туди, чи переїхали б ви? Я не поїду. Тут? Я поїхала в гості, приїхала додому і вже бачу на кінець наші вже смітники і наші бур'яни. Вже все, ух, дома. Все своє, так. Все своє рідне. А там просто, там своє? Там своє, а в нас своє. Ні, я не. Я вам хочу сказати велике дякую від всієї нашої команди за те, що дозволили мені хоч трішки порубати дрова, за те, що найголовніше ви нас приютили
дали нам переночувати, бо, знаєте, це рідко зустрінеш, ну, точніше, не рідко, зараз рідше зустрічаєш добрих людей, бо такі різні ситуації і в країні, і в житті кожного, що не знаєш, як себе вести, багато що боїшся. Ви впустили в свій будинок, можна сказати, незнайомих людей, пригостили смачущу вечерю. Я не знаю, як я буду снідати, бо в мене ще вечеря якби мене тримає, дає енергію, але ми вам щиро вдячні за таку гостинність. Що ж, сьогодні прокинувся і погода трішки інша, ніж була вчора. Сьогодні більш прохолодніше, проте на душі тепло. Мої враження про село Зірне. Приїхавши вчора, я відчув одразу таку, знаєте, теплоту, а точніше, люди йдуть на контакт, спілкуються, розказують, допомагають. Люди багато що знають про свою місцину. Взагалі село, інфраструктура досить непогана. Дороги є, магазини є, місця відпочинку є, місця для роботи є. Тому, якщо ви бажаєте приїхати, історичну пам'ятку подивитися, познайомитися з людьми, приїжджайте в село Зірне. Населена земля чудовими людьми. До зустрічі, друзі!